Мої вітання усім, хто разом із нами на Політека онлайн. Сьогодні спілкуємося з першим президентом України Леонідом Кравчуком. Пане президенте, Україна відзначила 30-ту річницю ухвалення декларації про державний суверенітет України. І наразі багато розмов про зовнішнє управління, про зовнішній тиск, про вплив іноземних посольств. Згадують постійно Джорджа Сороса і Соросят в Україні. Скажіть, будь ласка, наскільки Україна як держава реально є суверенною? І чи не гіперболізуємо ми всі ті теми, які пов'язані із зовнішнім тиском і зовнішнім управлінням? Я думаю, що тут є і факти, але є і перебільшення. Я, наприклад, не знаю такої держави, яка б могла б обійтися без зовнішніх зносин або без зовнішніх зв'язків економічних, політичних, спортивних, будь-яких сфер життя людини. І часто ці відносини, ну, бувають нерівноправними. Ну, будемо говорити так, хтось комусь більш активно нав'язує свої пропозиції або свої можливості, свої форми, методи впливу і таке інше. Це часто сприймається як зовнішній вплив загалом на політику і на цю державу. Хоча сказати, що в Україні немає такого, ну, скажімо, зовнішнього впливу, ну, беремо, скажімо, дуже Росію. Зовнішній вплив був, але коли Україна заявила про те, що вона хоче більшої свободи і більшої незалежності, Україна стала жертвою агресії. Є зовнішній вплив, скажімо, інших країн Заходу. Але я хочу наголосити на одному. Цей зовнішній вплив, як правило, не торкається державних інституцій. Це окремі політики, окремі політичні сили, окремі бізнес, корпорації, таке інше. Тобто це вплив тих груп людей, які не мають державного статусу. А держава вже, Україна, визначається, як їй поводити себе. Коли вона може або припинити ці зв'язки або вплив, або хоче, щоб вони розширювались, це вже справа державної політики. Тому треба бути реалістом. Не перебільшувати впливу Заходу, але і там, де ми бачимо вже, коли червоні лінії перетинаються, коли вплив десь межує з прямим втручанням в наші справи, це потрібно негайно припинити, заявивши про те, що таких зв'язків нам не потрібно, тому що вони не рівноправні. Пане президенте, от щодо червоних ліній, які інколи перетинають ті політики, яких ми називали нашими і називаємо нашими іноземними друзями. От будемо оперувати конкретними прикладами. 16 березня в одному з ефірів ви сказали, що Петро Порошенко зробив все, щоб Україна перебувала під зовнішнім управлінням. Це цитата. От в контексті численних кримінальних проваджень, які відкриті проти Петра Порошенка, от із-за кордону пролунала от така от заява. Я її процитую. Якщо президент України Володимир Зеленський буде переслідувати свого попередника Петра Порошенка, це завдасть шкоди його власному іміджу та іміджу України. І про це сказав колишній президент Польщі Олександр Кваснєвський. Хіба це не тиск і не перетинання червоних ліній, про які ви говорите? Дивіться, ті люди, які про це тільки що говорили, в тому числі і пан Кваснєвський, він не є, я наголошую ще раз на головному, він є державним чинником, він є посадовою особою, яка наділена державними, управлінськими чи іншими повноваженнями. Так само і ті люди, які попереджують, скажімо, Зеленського, що, мовляв, якщо буде переслідування, то буде, як вони заявляють, Україна багато втратить. Вони ж не можуть нам заборонити чи, скажімо, нав'язати свою волю. Вони просто висловлюють свою думку. І я виходжу з того, що кожна людина, чи то в Україні, чи за її межами, так як ми є членом
європейських структур, ми не є окремою якоюсь закритою країною, люди і в нас, і за межами можуть висловлювати свої точки зору, і не треба їх вважати тиском. А ми повинні проводити свою політику, діяти відповідно до національних стратегічних інтересів України, прислухатися до всіх, думати, аналізувати, але діяти відповідно до інтересів України і Конституції, і законів України. Це обов'язок кожного посадовця, це повноваження, це завдання президента України як гаранта Конституції і суверенності української держави. Тому не потрібно надавати цьому такого вже, ну, я б сказав, значення якогось переляку. Це просто послухайте і робіть для себе висновки. Я вчора, коли виступав на засіданні урочистому Верховної Ради, сказав, що Україна має велику історію. Україна – це земля, де коріння нинішньої української нації виходять з величезного світового значення події. Хрещення Русі України як великого прориву цивілізаційного тоді не тільки в межах української землі, а і за її межами. Тобто ми маємо велику історію, велику політичну, ідеологічну, політичну, духовну силу, стоїмо на ґрунті тої сили і повинні діяти адекватно. Леоніде Макаровичу, от, зокрема, вчора, виступаючи в Верховній Раді України, ви звернулися до президента України Володимира Зеленського і сказали наступне, я вас процитую. Підтримуючи втілення в життя фундаментальних базових позицій демократії, верховенства права, я дуже прошу вас не забувати, що все це діє тоді, коли діє закон і перед законом усі рівні. Деякі люди, деякі депутати, деякі політичні сили зневажають закон, дивляться на закон, навіть часто на Конституцію, як на папірець, а ще гірше, як на ганчірку. Це неприпустимо. І від вас залежить, пане президенте, щоб закон торжествував, а той, хто порушує закон, був притягнутий до відповідальності, незалежно від того, хто він був і хто він є. Леоніде Макаровичу, багато хто в цій вашій заяві почув такий натяк на Петра Порошенка. Це дійсно так чи ні? Я не виключаю нікого з цього мого меседжу. Я вважаю, що це торкається всіх без винятку, але і торкається в даному разі Петра Олексійовича Порошенка, тому що його часто густо поведінка така, що він хоче перевести проблеми, скажімо, пов'язані з корупцією, проблеми пов'язані з тим, що народ хоче знати, як жив, як живе, як працював, як працює президент будь-хто і Порошенко в тому числі. Він прагне перевести всі ці, я б сказав, правові аспекти в ідеологічно-політичні. Тобто ходять колони, ходять прихильники, ходять з телекамерами, проводять мітинги, а потрібно робити президенту зовсім інше. Прийти в суд і відстоювати свої позиції, відстоювати своє право, доводити свою невинуватість. Це є головне завдання кожного громадянина України, а президента тим більше, тому що, будучи президентом, він наголошував на цьому весь час, що так повинні, мовляв, робити всі, а тепер сам не хоче робити. От чому я так і виступив вчора, ну, без натяку, але я мав на увазі, звичайно, і його, але не тільки його. Леоніде Макаровичу, ви також заявляли про те, що ті дії Порошенка, які він часто густо демонструє в контексті тих кримінальних проваджень, є проявом неповаги до суду і негідні посади президента. Я хотів би уточнити, чи ці слова відповідають дійсності? Абсолютно. Ви знаєте, я, ну, ніколи не хочу говорити я про себе. Але пам'ятаю, коли я програв вибори
Леоніду Даниловичу, мене багато разів запрошували слідчі, тому що я відчув, що навколо мене починають вибухати міни. Я ходив на зустрічі, пояснював. Я був на суді, пояснював. І не звертався ні до кого. Нікого не просив. Не просив і президента Кучму, щоб мене якось огородили від цього всього. Я знав, що є один тільки можливий варіант – довести свою невинуватість в суді. Коли за кордоном, зокрема в Германії, проти мене була видана книга, яка називалась «Українська мафія», і, мовляв, президент Кравчук, ну, майже керівник цієї мафії, я знову ж таки не звертався до німецьких друзів або німецьких посадовців, якими я був знайомий. Я подав на цього журналіста в німецький земельний суд за кордоном в Німеччині і виграв його на 100%. Тому я завжди говорю і президенту Порошенку: пане президенте, є один тільки шлях правовій держави, а в Конституції записано, що Україна правова держава. Єдиний реальний шлях. Іди в суд, якщо проти тебе є якісь, ну, запитання або до тебе, якщо народ хоче знати про тебе більше. Ну, от я слухаю, скажімо, телешоу. Звертається Савік Шустер до глядачів, які сидять в залі. Хто вважає із вас, що ці справи проти Порошенка є політичним переслідуванням? 73% чи 75% людей сказали ні. Це не політичне переслідування. Таким чином, люди просто хочуть знати. І не треба боятися людей і українського суду, до речі, який формував і багато зробив для цього сам Петро Олексійович Порошенко. Леоніде Макаровичу, от ви звернулися до Петра Порошенка, мовляв, пане президенте, шукаєте правду у суді. А що вам відповів Петро Олексійович? Як він відреагував на ці ваші слова? І що він взагалі думає про цю всю ситуацію? Поки ніяк. Він не відповів нічого. Ну, я навіть, але я тоді сказав інше, я хотів би, щоб мене почув Петро Олексійович. Я повторюю, в мене нема жодного особистого якогось, ну, скажімо, невдоволення президентом Порошенком. Абсолютно. У мене є принцип. Україна – правова держава. І є Конституція, де це записано. Є закони, є культура політична, є правова культура. І ми маємо всі виконувати норми і закони, які діють в Україні, без винятку. Леоніде Макаровичу, ви нещодавно сказали про те, що єдиним спасінням для України стало не обрання Петра Порошенка на другий президентський термін, а Володимир Зеленський може здійснити прорив до нового життя. На вашу думку, от що було би з Україною, якби українці вдруге обрали Порошенка, і якщо знову ж таки оцінювати перший рік президентства Володимира Зеленського, за що варто Володимиру Зеленському подякувати і його от просто по-хорошому похвалити? Ну, перше, найголовніше, це з обранням Зеленського ми зупинили той ланцюг передачі влади від одного до другого з залишковими наслідками і з тими принципами, які діяли до і після, а діяли б і зараз. Зеленський – це абсолютно нова людина, нової генерації, нового, ну, я б сказав, нової епохи. Це людина вже з іншим баченням, з іншою філософією. І вона могла покласти край таким, ну, минулому і поставити бар'єр перед минулим і почати будувати нове життя. Це зовсім не означає, що він робить все абсолютно правильно і не робить помилок. Ні, помилки не роблять тільки ті, хто нічого не робить. Тому я і говорю, аби Зеленського от не обрали, його треба було б створити для того, щоб ми почали йти іншою дорогою, будувати інше життя, покінчити з минулим, з вождізмом, з корупцією, з такими негативними якостями, які
не вивищували Україну як державу, а навпаки принижували її. Леоніда Макаровича, скажіть, будь ласка, чи часто Володимир Зеленський звертається до вас за порадами, чи часто ви зустрічаєтесь, бачитесь? Ну, зустрічались, і вчора зустрічалися. Зустрічаємося, тижні-два була зустріч в адміністрації президента, зустрічаюсь з його адміністрацією, от десь маємо бути ще зустрічатись. Тобто, коли виникають потреби, ну, без потреби зустрічатись, президент має настільки щільний графік, та я не сиджу, просто так чекаю, хто коли мене кудись запросить. Тобто є потреби, ми можемо зустрітися. Леоніда Макаровича, на завершення нашої з вами розмови, виступаючи в Верховній Раді, ви сказали, що часто-густо от бракує толерантних таких ввічливих слів, аби от висловити все те, що відбувається в нашій державі. Тим не менше, пане президенте, як би ви охарактеризували сьогоднішнє і політичне, і не лише політичне життя нашої держави? Ну, ми знаходимося на стадії недовершеного з точки зору цивілізаційних норм, демократичних норм, демократії загалом як форми правління, прав людини, совісті, честі, гідності, справедливості. Ми йдемо до того, щоб ці всі поняття і великі критерії, до яких маємо рухатись, почали діяти повному обсязі, треба конкретний час. Тому я називаю нашу політику ще на марші. Наша робота ще на марші. Так, 30 років – це багато, і потрібно було зробити набагато більше. Але чомусь, на жаль, сталося так, що в нас ми жили від президента до президента, від уряду до уряду, з кожним новим президентом ставились нові завдання, ланцюжок, я б навіть сказав, наступності рвався, і кожен президент хотів робити і Конституцію, і Україну під себе, хотів бути батьком України. І це все, розумієте, от створювало ситуацію містечкового такого політичного життя. Тому це ще залишки є. Є залишки минулого. Ще не всі позбавились от від того, що було. Недавно мені показали дослідження, є ностальгія за Радянським Союзом, причому кожна третя чи кожна четверта людина в Україні, якщо вірити соціологічним дослідженням, ностальгує. Тобто є багато минулого в нашому житті, в нашій політичній, ідеологічній, науковій, інших сферах життя є багато ще з того часу. І не все треба говорити так, все маємо перекреслити, що було. Якщо щось варте уваги, або можна його перейняти і запровадити, яке не шкодить, а допомагає Україні, то принцип має бути один. Ми беремо те, що допомагає, і відмовляємося від того, що не допомагає нам. Тільки не можемо ніколи радитись і приймати тих, кого ворожі на ворожі наміри до України. Леоніда Макаровичу, дуже дякую вам за цю розмову, за це спілкування. Перший президент України Леонід Макарович Кравчук мали таку нагоду поспілкуватися. Дякую всім вам за увагу. На все добре. До побачення.